Радий вас бачити. Сьогодні лекція, яку я хочу прочитати, це пропозиції, які ми збирали з вами, над якими всі працювали, і якісь фрагменти із цих пропозицій я хочу представити. Тому що кожний слайд – це окрема велика тема, і, звичайно, ми будемо їх розглядати, тому що я демонструю ваші пропозиції. Я хочу озвучити ті питання, до яких я був дотичний, а всі останні питання, які ми будемо розглядати, це ви будете після мене розповідати. І тема моєї лекції – це наші пропозиції для вирішення потреб оборони, відновлення і розвитку інфраструктури України. Тема виникла не сьогодні, вона виникла ще в 2014 році. Ми над нею працювали і давали свої пропозиції в зв'язку з агресією знову ж таки Російської Федерації, коли у нас, ви знаєте, були події, пов'язані з Кримом, а потім із Донецькою області, з Луганською областю. І ще тоді ми сформулювали свої пропозиції, ми їх доносили до наших керівних органів. На жаль, воно так не втілилось в життя. Але сьогодні воно надзвичайно актуальне, і я думаю, що ми не відступимось від того, щоб вони були прийняті. І сьогодні вже ми маємо якісь дзвінки із керівних органів, із наших державних, які прислухаються до нас, вже до нас прислухаються. А преамбула така, що в зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України і усвідомлюючи відповідальність за вирішення нагальних потреб суспільства, економіку країни, науковці і спеціалісти нашої академії пропонують для розгляду та реалізації організаційно-технічні рішення, які можуть сприяти вирішенню потреб оборони, відновлення і розвитку інфраструктури України. Наші пропозиції сформульовані в таких трьох розділах. Це посилення обороноздатності і забезпечення безпеки України. Це перше нагальне питання, над яким ми працюємо. Другий розділ – це відновлення та розвиток адміністративно-територіальних районів та інфраструктури України. І розділ 3 – те, що нас безпосередньо стосується, це підготовка кадрів для оборони і проведення робіт з відновлення та розвитку адміністративно-територіальних районів. Почнемо з розділу 1 – посилення обороноздатності та забезпечення безпеки України. Ми запропонували цілий ряд технологій і конструкцій для оборонного комплексу України. Ну, це безпосередньо фортифікаційні споруди, якби вони були побудовані навіть на лінії розмежування з Луганською, Донецькою областю, на кордонах із Російською Федерацією, якби ми були впевнені, що буде війна, то я думаю, таких от сьогоднішніх тих ситуацій, які ми наблюдаємо, можна було б трошки уникнути. Ось перечислені всі ці технології конструкції для оборонного комплексу України, це фортифікаційні споруди, мобільні блокпости з 7 класом захисту, це розробка виробництва методом 3D-друку елементів оборонних споруд, конструкції габіонів, матеріали плазми покрить для газотурбінних двигунів, це наша кафедра матеріалознавства, комбіновані керамометалеві пластини для підсилення бронювання вразливих частин броньованої техніки, рівень захисту 6+, і розрахунок та виробництво пересувних установок для підготовки води в польових умовах. Це ті пропозиції, які ми можемо запропонувати для безпосередньо оборонного комплексу. Тут наведена схема конструкції оборонних фортифікаційних споруд. Справа в тому, що моя військова спеціальність, я закінчив військову кафедру, якраз інженер-фортифікатор. Це була єдина кафедра в цивільному закладі, в інституті на весь Радянський Союз, який готував інженерів-фортифікаторів.
Тому це ну, ті старі наробки, які ще в мене були, ці старі книги, які списали, але вони в мене збереглися. І якраз оці фортифікаційні споруди, вони повинні бути. І тому що, якщо ми от в такому стані залишимо, звичайно, це там різні є погляди на те, як ми повинні, де ми повинні зупинитися. Ну, я думаю, що мінімум на кордонах з Російською Федерацією ми повинні дійти. Ніякий там ДНР, ЛНР, Криму не повинно бути. Тому фортифікаційні споруди, якщо Росія залишиться в такому стані, як сьогодні, вони повинні бути. Ну, а пропозиції такі. Відновити в будівельних вузах, зокрема в нашій академії, військову кафедру з підготовки інженерів-фортифікаторів, розробити технічні завдання і необхідні характеристики конструкцій та матеріалів для довготривалих вогневих споруд з урахуванням сучасних вогневих засобів. І на основі наукових розробок запропонувати матеріали, конструкції, системи інженерного обладнання для фортифікаційних споруд і розпочати проектування та будівництво укріпрайонів на стратегічних напрямках оборони. Це одна із наших розробок, це конструкція мобільних блокпостів з 7 класом захисту по кулі стійкості для розташування і захисту особового складу. Вони були розроблені нашими спеціалістами кафедри залізобетонних кам'яних конструкцій. Ви знаєте, коли я оце, ми ж їздимо, і ви всі їздите, я коли бачу оці блокпости, які вони там, ті шини якісь автомобільні обладнують, ті мішки з піском, ті якісь габіони. Габіонів навіть немає. Що таке габіони? Це дві сітки і накидані там мішки з піском. Ну, знаєте, одна куля або там, і цей же пісок висипається, розумієте? Ми ще в 2014 році запропонували такі конструкції. Більше того, вони були виготовлені у нас різної товщини, 5, там, 10, 15 сантиметрів. Ми їх випробували. Особисто я їх відстрілював на полігоні в нашому підгородньому. І ми змогли досягти результатів, що 10-сантиметрова панель із фібробетону, вона має сьомий клас захисту. Таким чином, ми могли б отакі пересувні мобільні блокпости обладнати на всіх таких вразливих містах, де сьогодні наші волонтери, наша територіальна оборона обладнують оці всі, значить, блокпости. Так що обов'язково ми будемо наполягати на тому, щоб вони, причому вони ж елементарно виготовляються в умовах навіть і в тих же полями. Проста опалубка, фібробетон із сталевою фіброю. От, і дивіться, що фібробетон має 8-10 разів більшу ударну міцність. Це ми дійсно випробували на полігоні в умовах підгороднього. Єдине, що ми не змогли зробити, і я не зміг, це попасти з гранатомета, тому що виходить, що ця граната, якщо ти її стріляєш з неї, то вона має якусь таку хвилясту траєкторію. І ніхто із, навіть із тих, хто нам допомагав, вони не могли поцілити. Кажуть, ой, хлопці приїдуть за то, а тоді якраз розпочиналося то. Вони такі спритні, що вцілюють навіть в дуло танку. Я кажу, ну, звичайно, нам не вдалося випробувати оці споруди на враження гранатометом. А так крупнокаліберна винтівка, калібр 12,5 мм витримали наші конструкції.
Наступне – це 3D-друк. За допомогою 3D-друку ми можемо виготовляти отакі елементи, заповнювати їх або монолітним фібробетоном, або ґрунтобетонною сумішю, або піском. І з них, знову ж таки, формувати загороджувальні конструкції, бліндажі, підпірні стінки і так далі, і так далі. І це індустріально виготовлення конструкції. Ну і тут наступний розділ – це технології забезпечення безпеки життєдіяльності в умовах військового стану та надзвичайних ситуацій. Про що йде мова? Це про бомбосховище, як ми готові чи не готові, чому такі великі сьогодні жертви, ви знаєте. А тому, що ми будемо так чесно дивитись і на себе, і на наших керівників, тому що ми були не готові. Бомбосховище були в занедбаному стані. Ну, слава Богу, що у нас там, в наших гуртожитках, слава Богу, сьогодні вони одні з таких зразкових, навіть на все місто, розумієте? Там ще запаси з Радянського Союзу, там і протигази, і марлеві ці пов'язки, і інвентар шансовий, і так далі, і так далі. Але в основному підвали або бомбосховища були приватизовані, використовувалися не по призначенню, і тому сьогодні оцих жертв, які сьогодні ми маємо, можна було б зберегти людей, життя людей. Тому до цього питання обов'язково ми повинні повернутися, тому що якщо залишиться такий агресивний сусід, а куди він дінеться, то ми повинні бути готовими до всіх наслідків. Ну і ж бомбосховище, є норми проектування, захисні споруди цивільної оборони, ДБН, В22597, чудово написаний. Ну і сьогодні мова йде про те, Мінрегіонбуд вже розіслав листи, що всі будинки нового проєктування, вони обов'язково повинні містити ці бомбосховища, які повинні відповідати певним умовам або вимогам. Це два виходи, комфорт людей перебування і так далі, і тому подібне. Ми готові проєктувати такі сховища, і, звичайно, вони бувають і колективні, і індивідуальні. От що таке індивідуальне? Сьогодні в тому ж Ізраїлі, в тій же Швейцарії і в багатьох європейських країнах, в основному там, якщо приватна забудова, то вони в основному мають ці бомбосховища, тому що вони були налякані ще 50-60-ті роки протистоянням із Радянським Союзом, і кожна сім'я має таке бомбосховище. Так що, коли ми проєктуємо сучасні будинки європейського типу, ви знаєте, мене недавно я так їхав в автомобілі, і там йшла мова про те, що ми надзвичайно швидко європейзувалися. А в чому це полягає? І знаєте, один кореспондент, я думаю, що ви його знаєте, Тузлов є такий. Він оглядач, блогер. Він каже, я побудував будинок в Бучі чи в Ірпені, десь там, біля Києва. Звичайно, він сьогодні зруйнований. Але, каже, який в мене був будиночок? Він був енергоефективний, по всім нормам, по всім правилам. Я залучив сучасних таких серйозних спеціалістів. Але в мене було скління на всю стіну, в мене була європейська ця покрівля, яка пробивалася. І він зруйнувався. А тепер, каже, коли я буду проєктувати свій наступний будинок, він буде вже по стандартам Англії. Мій дім – це моя фортеця.
Тому будуть залізобетонні стіни, буде бункер або сховище. Замість вікон будуть якісь бойниці. Ну, я думаю, що це він так утрірував, але оці всі речі повинні ми обов'язково враховувати при проєктуванні індивідуального або багатоповерхового житла. Обов'язково. Ну, ви знаєте, що в Ізраїлі кожна квартира має таку чарунку, куди вони можуть сховатися під час там обстрілів, під час надзвичайних ситуацій, яка їх захищає. Захищає всю сім'ю. Причому це буквально в якійсь там мінімальній доступності. Це і дійсно ці конструкції виручають. Тому в наших нормах обов'язково ми говоримо, що такі зони повинні у нас появитися. Більше того, дивіться, оце зброя масового ураження. Це атомна, біологічна і хімічна. І ви знаєте, сьогодні я ще не встиг подивитись новини, але мені так розповідають, що в тому ж Маріуполі росіяни застосували зброю масового ураження, хімічну зброю. Вони уразили наших захисників. Ви знаєте, що сьогодні там вони тримають оборону на заводі Азовсталі, і то вроді так. І вони розпилили зарін. Це хімічна зброя. Я просто, ну, рівня цинізму, рівня такого, я просто, ну, я вражений. Я звичайно почитаю, я думаю, що багато із вас вже знають ці новини, але маючи такого сусіда агресивного, ми повинні, а вони ще ж розмахують цією ядерною дубінкою, розумієте? І вони ж, тому ми повинні готові бути до всього. На всякий випадок я говорю, що у нас є протигази, причому вони в нормальному стані, вони знаходяться у другому гуртожитку. Тому вони всі були під розраховані під наших співробітників і навіть студентів. Нам ще треба, це для питання для Біжана, значить, їх треба всіх перевірити, всі розміри треба, і кожен, щоб мав в запасі або десь там в думці, що протигаз для наших співробітників і студентів є в другому гуртожитку. Їх треба тільки перевірити. Навіть і ті фільтраційні матеріали, які знаходяться, вроді би вони не старіють і вони готові. Або, а якщо вони постаріли, значить їх треба перезарядити. Другий розділ називається так: відновлення та розвиток адміністративно-територіальних районів та інфраструктури України. Ну, перше, що треба починати, це, звичайно, з діагностики і оцінки технічного стану зруйнованих і пошкоджених конструкцій, будівель і споруд інженерних мереж. Ми маємо потужні наробки в цьому напрямі. Це і кафедра залізобетонних конструкцій, ми методику діагностики, статистичну методику, яка дозволяє з заданою ймовірністю визначати технічний стан конструкції, зокрема залізобетонних, які параметри контролювати, в якій кількості. Ми його примінили при обстеженні атомної електростанції в Бушері, да, і вона отримала таке визнання міжнародне. Це наробки кафедри, там, де працює Сергій Васильович Шатов, от він мене найбільший тут на екрані Сергій Васильович. Це його наробки, це пов'язані з діагностикою руйнування за допомогою безпілотних літальних апаратів. От, і сьогодні, ви знаєте, ціла Google, ви можете загуглити, є ціла база
допомагають нам і спутники відслідковувати цю ситуацію, скільки в нас зруйнованих будівель, споруд. Ми про це ще будемо говорити. Тому тут ми готові підставити плече. І сьогодні до нас звернувся Держбуд, як до одних із провідних організацій в цьому напрямку. Особисто мене включили в комісію по розробці такої методики. До мене зателефонували звідти, і така методика, я думаю, буде розроблена і швидко розроблена, щоб її запустити в роботу. Наступний розділ, не менш важливий, це оцінка збитків, нанесених державі та громадянам внаслідок проведення військових дій Російської Федерації на території України. Це, звичайно, важливо. Тому що за кожні оці події, що відбувалися, вони повинні заплатити, розумієте? Звичайно, що людське життя, воно безцінне, але навіть по оцінкам там страхових фірм і так далі, ми знаємо, які можемо навіть оцінити людське життя. Я займався особисто цим питанням, коли займався проблемами надійності з економічної відповідальності або без економічної відповідальності, то західні методики дозволяють. Ну, ви знаєте, наприклад, американці своїм військовим, які загинули там в Іракі при цій операції «Буря в пустині», вони оцінили життя своїх загиблих воїнів в 1 мільйон. То, таким чином сім'я отримувала отаку компенсацію. Ну, середня цифра десь 200, 300, 500 тисяч доларів оцінюється. Це страхова оцінка людського життя, що сім'я має отримувати за годувальника, який загинув на війні. І це повинна якраз і компенсувати Російська Федерація. Ну, а вже є якісь оцінки, це на станом на 11.04, це на вчорашній день. Вони сьогодні оцінюються в 600 мільярдів доларів. Це дороги, житлові будинки, цивільні аеропорти, активи, залізнична інфраструктура, ну і так далі, і так далі. І тут навіть є цифри, займається фірма, яка називається... Не буду казати, ну, я хочу тільки показати, дивіться, оце у нас в Маріуполі театр, вже відомий, який до обстрілу, а потім він, цей театр в Маріуполі, де загинуло дуже багато людей, ви знаєте, цинічно, там було написано, отут було написано, і тут написано «Діти», якщо треба. Якщо збільшити, то ви би побачили тут діти. Незважаючи на це, скинули бомбу на цей театр прицільно, і він був зруйнований. От, і ми отримали, ну, а це Чернігів. Це Чернігів, де ми великої делегації нашої встигли побачити одну із перлин нашої України. Сьогодні воно це все зруйновано. Ну, видно, це пожежі, бачите. Пожежі і руйнування. Багато тут питань. Що стосується відновлення і розвитку адміністративно-територіальних районів, це і створення експертного центру з управління проєктами, це і бюджетування проєктів, це формування і реалізація комунікативних стратегій з зацікавленими сторонами. Справа в тому, що донорів буде, я думаю, багато, дай Боже, щоб вони були, але повинна бути в нас сприятлива така інфраструктура, яка зможе працювати з цими донорами.
Це повинні люди, які володіють іноземною мовою, комунікабельні, грамотні і так далі, і так далі. Такі спеціалісти у нас є в академії, які володіють і іноземною мовою, ну, зокрема, англійською, ну, і так далі, і тому подібне. Ви можете побачити, які пропозиції. Це і створення стійких фітоцинтнозів на ґрунтах урбоекосистеми, кафедра нашої екології потужно працює. Багато. Це і проектні пропозиції щодо відновлення зруйнованих міст, Маріуполь, Волноваха, Буча, Ірпінь, там, та той же Харків, і багато. Проектування зелених міст, ми повинні їх проектувати вже з урахуванням самих новітніх архітектурно-конструктивних технологій. І впровадження проєктів вітрової сонячної енергії, локальні очисні споруди, ну і так далі, і тому подібне. Розділ такий, що в нас є: технологія розбирання, демонтажу зруйнованих будівель і споруд, ремонту, підсилення, реконструкції конструктивних елементів, конструкції будівель і споруд. Потужні у нас є кафедри, які цим займаються, і кафедра металоконструкції, основи фундаментів, залізобетонних конструкцій, і наша кафедра будівельних машин і так далі, і тому подібне. Багато було захищено у нас дисертацій на цю тематику, і ми готові запропонувати дуже багато таких рішень, які можуть сприяти вирішенню цих питань. Ну, це як приклад, значить, технології розбирання і руйнування. Цю лекцію, я думаю, більш кваліфіковано може прочитати Сергій Васильович Шатов. А це наші приклади, де ми застосовували методологію проектування ремонтних систем залізобетонних конструкцій на основі принципу сумісності матеріалів. Це ін'єктування, це ізоціонатні композиції для відновлення хімстойкого покриття і так далі. Оце вокзал Бердянську, не знаю, в якому він сьогодні стані, але він був у такому стані. Відновили нашими конструкціями. А це вокзал в Кам'янському, він також був в непридатному стані, за допомогою наших технологій був відновлений. Дуже важлива тема – це технології рециклінгу або повторне використання матеріалів зруйнованих будівельних конструкцій. Колосальна кількість, ви знаєте, будівель зруйновано повністю. Що з ними робити? Вивести на полігони? Ну, і сьогодні їх вже забагато. Тому ще до війни ми цікавилися цим питанням, і мені вдалося, оце я, якщо ви мене знайти, це також я. Мені вдалося ознайомитись, я думаю, що у нас саме найсучасніша технологія – це РТЕК, чеська технологія. І я вів перемовини з точки зору рециклінга конструкції, які розбираються при новому будівництві. Але сьогодні проблема набагато ширше стоїть, тому що обсяги зруйнованих будівель колосальні. Тому ця технологія має такий замкнутий цикл. Це подрібнення матеріалів, фракціонування матеріалів, потім підбір складів матеріалів, причому це і бетон, і цегла, і скло. Ні, скло вони не займалися, тому що там є якась своя специфіка, але ми знаємо ці технології. На сьогодні у нас в академії виконується робота дисертаційна мого аспіранта Антона Смірнова, і він
працює в цьому напряму, і є наробки. І ми готові. Я вів перемовини з цією фірмою, вони готові запропонувати повністю технологічну лінію або на основі того обладнання, що є у нас в Україні. У нас є таке обладнання для подрібнення. Значить, можна використати, це якраз кафедра, яка пов'язана з будівельними машинами, вона повинна сьогодні підібрати отакі типові комплекси і запропонувати, тому що в кожне місто, яке було зруйновано, отакі комплекси технологічні повинні бути. Що в результаті ми можемо отримати? Ми можемо отримати або товарний бетон, або збірний бетон, залізобетон, з якого можна потім зводити вже будинки, споруди і так далі, і тому подібне. Ну і технології реконструкції житлових будівель. Ну ви знаєте, що кафедра має потужні нарубки, це і школа бувшого ректора Большакова Володимира Івановича, це метод фламінго надбудови. Це і наші технології будівництва або реконструкції з малорозмірних елементів, от вони тут представлені. Це технологія вручну, яка дозволяє там 2-3 поверхи звести над 5-поверхівками без підсилення фундаментів. Завдяки тому, що відбувається з часом консолідація ґрунта і несуча здатність ґрунта підвищується, завдяки цьому ми можемо зводити на тих будинках, які сьогодні є, там 2-3 поверхи і вселяти туди людей. Ну, а наступний розділ – це інноваційні архітектурно-конструктивно-технологічні та інженерні системи життєзабезпечення і зведення будівель і споруд нового будівництва. Багато у нас наробок. Надзвичайних багато. Одні з них – це, наприклад, технологія 3D-друку будівельних виробів, конструкції, споруд. Про цю технологію вже багато чули, знаєте. Ми її популяризуємо. Вийшла така навіть монографія у нас в академії, перша, між іншим, в Україні і навіть в Східній Європі. І ми тут, ну, десь на крок попереду всіх будівельних вузів, да, і Східної Європи, я скажу так. І якраз для цієї технології, можливо, є у нас винаходи, які дозволяють продукти рециклінгу, подрібнення, використовувати в цій технології. Сергій Васильович в свій час шатав, да, він ніби причувствовав, як буде український мов. Галина Петрівна. Він перечував. О, він перечував і тому цю технологію, але вона, оця тема появилась тому, що наші європейські друзі із Австрії, вони кажуть, у нас дуже багато 5-поверхівок, ми їх будемо розбирати, а що з ними робити? І от якраз оця тема навіяла то, що ми зробили багато винаходів, і їх можна втілювати безпосередньо на практиці. Продукти рециклінгу. Ну, енергоефективні системи теплопостачання на базі, це один із фрагментів, я взяв із того всього переліку, на базі термотрансформаторів. Ну і дивіться, техніко-економічні показники. Електронагрівач, вартість 535, це вартість одиниці тепла, при тому, що газовий котел в 3 рази економічніші, ці всі системи. Звичайно, ми працюємо не самі по собі, а ми працюємо із промисловості. Це наші партнери із Донтехпрому, є така фірма. От, вони готові з нами співпрацювати, щоб ми
значить, ці впроваджували ці всі системи. Але ми і самі вже закінчили тему по тепловим акумуляторам. Потужна тема. І отримали гарні результати. Це акумуляція тепла за нічним тарифом і потім використання цього тепла для опалення. Там також десь на 50% ми можемо зекономити вартість опалення. Дуже важливим є тема зберігання енергії. І тому інженерні системи альтернативної енергетики з виробництва, акумуляції, використання енергії, вони сьогодні надзвичайно важливі. І от пропонується установку з накопичення на основі теплоакумулюючих зборок, так званих, з подальшим перетворенням на електроенергію. Блоки 1 – це перетворення електроенергії в тепло з температурою до 900 градусів Цельсія. Потім вентиляційна система для подачі цього повітря до теплообмінників, система контролю та управління. Потім в блокі 2 включається парова турбіна з генератором. І блок 3 – система стабілізації напруження частоти, система синхронізації. І цей струм потім подається в систему, в мережу. Це для того, щоб вирівняти ці всі пікові навантаження. Ви знаєте, які були дискусії з приводу зеленої енергетики, що нам не треба їх розвивати, тому що в день багато надзвичайно цю енергію вже виробляється, а вночі ми не знаємо, куди її дівати. От така система може вирівнювати ці всі пікові навантаження, і ми готові запропонувати для нашої промисловості. Ну, наступний розділ або один із розділів – це інноваційні технології будівництва малоповерхових будівель. Надзвичайно великі у нас наробки в цьому напрямку. Одна із них – це система екологічного зеленого будівництва. І цілий ряд монографій ми опублікували, ці теми були грантові, які ми вигравали за європейське фінансування, ми змогли таку тему зробити. А оце перший енергоефективний будинок в Україні, хто був на конференції в Києві, ми його відвідували, дивилися, гарний будинок. Він переможець і, ну, сьогодні ці характеристики ми досягли в цьому будинку, між іншим, це Микуличі. Слава Богу, він залишився цілим там. Він трошки далі від Бучі, Ірпінь-Буча, а він трошки далі. От, він залишився цілів, там живе, хто знає, Іван Іванович Перегінець, то він вже нещодавно опублікував, значить, в Фейсбуці фотокартку, що він на фоні цього будиночку сидить і п'є каву чи чай, чи що там, я не знаю. Ну і отака є ще у нас, дивіться, так, станок для ґрунтобетону методом зонного нагнітання. Він вже майже у нас готовий, да, Сергій Васильович? Майже готовий, і ми працюємо на ньому. Не знаю, я ще не бачив ні одної цеглини, але Сергій Васильович обіцяє, що цегла буде. Справа в тому, що є метод гіперпресування, де тиск треба забезпечити 300 кг на сантиметр квадратний. Так от ця установка така компактна, вона за допомогою неї можливо досягти тих же результатів. І тому ми попрацювали, ми отримали цілий ряд свідоцтв авторських на винахід і так далі, і тому подібне. І така технологія формувати блоки цегли з місцевих матеріалів, така технологія у нас є, як одна із технологій. Ну, а це технологія будівництва з використанням монолітних полегшень і збірно монолітних перекриттів. Що вона дає? Дивіться, економія.
арматури 25%, бетону 20%, і збірно-монолітне перекриття, ось тут воно показано, приведено. Вартість на 30% менше, бетону 42% ми економимо, арматури 40% і трудомісткості майже 50% ми економимо. Це використовуються збірні плити і монолітні ригелі, і збірні колони на декілька поверхів. Ми вже їх опробували на декількох об'єктів у Дніпрі, в Києві і в інших регіонах України. Ну і розділ 3, який безпосередньо стосується нас, це підготовка кадрів для оборони України і проведення робіт з відновлення та розвитку адміністративно-територіальних районів. Ну а перший пункт, з якого ми почали, це підвищення ролі гуманітарної підготовки та патріотичного виховання українського народу. Поглиблення вивчення історичної пам'яті в контексті розвитку суспільної свідомості, національної ідентичності, політичної культури України. Я дякую кафедрі українознавства, це їх пропозиції, тому що я думаю, що на сьогодні патріотичне виховання – це питання номер один, тому що мотивовані наші військові, які сьогодні стоять на передовій. Мотивовані цивільні, ми з вами, які допомагають, мотивовані волонтери. Ви знаєте, відбулось таке об'єднання української нації, що це якраз і завдяки питанням, які питання патріотичного виховання. Тому і в нашій академії це питання повинно бути номер один. І не дарма в західних університетах в західних університетах 70% це питання філософії вивчають, і 30% це технічні науки, інженерії і так далі, і тому подібне. Тому що коли є філософія у людини, коли є бачення, для чого він навчається, тоді вона буде порядною людиною і вона буде виконувати ті задачі, як громадянин цієї країни. Я не буду більше зупинятися. Я хотів би тільки зупинитись на тому, що повинна бути у нас створена військова кафедра. Одна, або, я думаю, що одна, але з такими спеціальностями. Це військовий будівельник і для Державної служби України з надзвичайних ситуацій і рятівники. Це згідно з військово-обліковими спеціальностями ВОЗ нашим українським. Цим питанням ми вже займаємось. І це треба робити. Да, у нас є. Я навіть свій час пропонував нашому університету залізнично-транспорт, сьогодні університет науки і технологій, у них є, ви знаєте, військова кафедра, але там трошки інша спеціальність. Є ж військова кафедра в митній академії. Ну кому, як не нам, готувати таких спеціалістів? У нас є потужна кафедра цивільного захисту, у нас є наші спеціалісти, наші викладачі, які... В тому числі я, полковник відставці, правда, не запасу відставці, який закінчував цю військову кафедру, який проходив військову службу, я особисто на всіх об'єктах Далекого Сходу знаю, як вони будуються і так далі, тому подібне. Тому що сьогодні ми повинні мати такі кадри. На жаль, у нас ні одне військове училище в Україні не готує спеціалістів по таких спеціалістів, як військовий будівельник. А питань там дуже багато. Ну, ви бачите, це і фортифікаційні споруди, це і матеріали, це і сховища і так далі, і тому подібне. Вони повинні такі спеціалісти бути. Ну і
відновлення – це пропозиція кафедри безпеки життєдіяльності. Відновлення обов'язкового вивчення дисциплін безпека життєдіяльності, цивільний захист для студентів усіх спеціальностей вищих навчальних закладів освіти. В свій час так воно й було. Воно було, розумієте, коли ми готувалися за часів Радянського Союзу до глобальної війни з Сполученими Штатами, то такі були у нас і сховища, і були такі курси, і були такі освітні програми. Але ми розслабились, продали всі наші арсенали, танки, літаки, війни не буде, у нас... І це все привело до таких наслідків. Ви знаєте, коли я читаю, що у нас було 1300 літаків, 1300 літаків, сьогодні в Росії 1200, а у нас всього залишилось 300 літаків. І як ми можемо 300 і 1200 літаків, як ми можемо співставити? Але ж воюють наші хлопці. Да, ну, дай Боже, що, можливо, там передадуть там наші сусіди. Коли у нас була військове групування в 91-му році, 1 200 000 чоловік, танків там було також, вони всі були розпродані, ви знаєте, ну, просто хочеться розібратися, хто в цьому, ну, хто, ми знаємо, хто. І перший президент, і другий, і третій, всі, на жаль, розпродували це все і говорили, що війни не буде. Ну і освітні програми. Ми з вами говорили, що вже сьогодні потрібно в наші розділи, проєкти, які ми сьогодні вже виконуємо, бакалаврські роботи, екзаменаційні там білети, включати ці питання. Це технічні методи, це про що ми говорили, це технічні методи діагностики і оцінки технічного стану, оцінка економічних збитків. Технології розбирання, ремонту, підсилення, технології рециклінгу, інноваційні технології нового житлового будівництва, автономні інженерні системи забезпечення. Все вони повинні бути в наших освітніх програмах, освітніх, да, нові принципи проектування житлових будівель з захисними спорудами, наноматеріали і технології для оборонної промисловості, проектування фортифікаційних споруд і сховищ. Технологію забезпечення безпеки життєдіяльності. Ну і підготовка будівельних майданчиків, підприємств, цехів, установок та обладнання для до умов військового стану та надзвичайних ситуацій. Оці всі освітні програми це повинні бути або окремі, або ми повинні трансформувати, модернізувати те, що у нас є. Далі у нас йде підготовка фахівців, пов'язаних із спеціалізацією, реконструкцією, відновлення інженерних мереж систем. Була пропозиція відкрити спеціальність будівельні конструкції атомних електричних станцій. Це проектування, експлуатація, інженіринг і захист. Оце слово захист я сам уже додав, розумієте, це кафедра основ і фундаментів надала таку пропозицію. Вони повинні бути атомні станції. Ну, звичайно, ви знаєте, що у нас недобудовані два блоки Хмельницької атомної станції. Вони повинні бути, тому що сьогодні енергії, ви знаєте, що відбувалося, коли захопили Чорнобильську станцію і до сих пір утримують в Енергодарі Запорізьку атомну станцію, то ми повинні це все враховувати при проєктуванні. І слава Богу, що у нас є потужний колектив, який готовий. На жаль, Україна має одні з найбільших кількості цих атомних станцій. У нас немає навіть науково-дослідного інституту, який би займався і опікувався цими проблемами. Що стосується подовження термінів служби і так далі, ми, виходить,
провідна організація в Україні, я маю на увазі будівельних конструкцій, не технологічних, звичайно. Тому кому, як не я, як не нам, потрібно відкрити таку спеціальність. Ну і немаловажним фактором є от кафедра фізвиховання. Звичайно, повинні підвищувати рівень фізичної підготовленості студентів. А як ж? А як? Завтра в територіальну оборону або на передову людина повинна бути фізично підготовлена. От. Ну і, звичайно, відкриття центру підготовки робітничих професій. Ми тільки цю тему почали активно обговорювати і співпрацювати з нашими училищами, які тут у нас є, вони трошки по-іншому називаються. Але сьогодні робітничі професії, вони набувають дуже великого значення і вони будуть востребовані в наших умовах. Ну, підвищення кваліфікації. Ви знаєте, що у нас є наш інститут інноваційних освітніх технологій. Це їхня тематика. І управителі нерухомості, і дороги, і так далі, і так далі. Я не буду затримувати вашу увагу. Дивіться, скільки пунктів. 34. Це підвищення кваліфікації проектних менеджерів відповідно до міжнародних стандартів. Звичайно, такі спеціалісти у нас повинні бути, і ми готові їх підвищувати їх кваліфікацію. Ну і на сам кінець, це загальна підготовка працівників служби цивільного захисту, підприємства чи організації до дій у надзвичайних ситуаціях. Ну а завершити свою лекцію я хочу словами першого президента Рибського клубу Аурелі Піче, який сказав так, що майбутнє може бути таким, яким ми хочемо, якщо наше бажання розумні та реалістичні. Я думаю, що ми сповнені рішучості, весь наш колектив, підставити плече під ту всю проблематику, яку сьогодні ми маємо в Україні. Ми цей лист із нашими пропозиціями на 14 сторінках ми направили прем'єр-міністру України, ми направили нашому міністру Шкарліту, ми направили міністру оборони і ми направили міністру Мінрегіонбуду Чернишову. Чернишов, Шкарліт, Резніков, міністр оборони і Шмигалю. Ну, будемо чекати. Якщо не буде ніякої реакції, то будемо стукати через наших депутатів, через впливових людей, щоб ці пропозиції, які ми надали з вами, щоб вони втілились в життя, тому що вони мають перспективу і вони корисні для того, щоб Україна, ну, по-перше, захистилась на сьогодні, потім відродилася, а потім розвивалася згідно з тими концепціями зеленого будівництва. Ми до нього обов'язково повернемося. От, ми призупинилися, але ці наші стратегія наша стати зеленим університетом. Дай Боже, щоб ми втілили в життя. Я дякую всім за увагу. Якщо є питання, я готовий на них відповісти. Будь ласка. Микола Олексійович, дозвольте. Да, будь ласка. Хто це? Ігор Анатолійович, да? Не стільки запитання, скільки пропозиція. От усі ці пропозиції, які є, я прошу довести до здобувачів освіти, магістрів, аспірантів, до кожного через співробітництво з кафедрами. Тобто, може чогось і не збутися, але майбутнє всі суцільні програми є заснагою того, що воно все відбудеться. Не сьогодні, завтра, позавчора.
Це не запит, це прохання, пропозиція. Спасибі. Ігор Анатолійович, цілком слушна ваша пропозиція. Я думаю, що кафедри побачили вже свої питання. Це і дисертаційні роботи, це і магістерські роботи, це і бакалаврські роботи. Знаєте, щоб ми теми як не висмоктували з пальця, як ми інколи робимо або повторюємо, це сьогодні надзвичайно актуальне. Тому, звичайно, я буду особисто контролювати, щоб ці теми втілювались в дипломні проекти, в магістерські роботи, в дисертаційні роботи, тому що їх актуальність надзвичайно велика. Це ваші пропозиції. Розумієте? Я їх тільки опрацював, якось систематизував. Спасибі вам. І задоволений відповідь. Ви будете слідкувати, коли будете затверджувати, ми будемо затверджувати теми наших дій пошукувачів або докторських дисертацій. Микола Васильович, я співрозумів. Я знаю, як ви можете відслідковувати результати ваших завдань. Спасибі. Дякую, так. Да. Добре, дякую. Ще є питання? Шановні колеги, є питання до Миколи Васильовича? Шановні колеги, дивіться, це тільки такий огляд. Це, окремі я вихватив фрагменти, причому готувався я сьогодні, вчора ввечері і сьогодні зранку, Галина Петрівна знає. Але, звичайно, ці наробки є, аби їх не було, то її презентації не було. Але кожне питання, буквально кожне питання, воно може мати окрему презентацію. Вашу, тепер уже вашу. Ні, я ще готовий там прочитати 5-10 лекцій, якщо вам це цікаво. На кожну тематику, енергоефективність, і інноваційне будівництво, і реконструкція, і так далі, і так далі. Тому що за кожним цим питанням стоїть або докторська робота, або кандидатська робота. Ну, ви знаєте, що це таке. Да. Тому, що буде цікаво і актуально, я думаю, що наступне ми зосередимось на проблемі діагностики. Проблемі діагностики стану і оцінки технічного стану конструкції. Потім у нас логічно повинна бути тема, Сергій Васильович прочитав, чи ні, розбирання руйнувань, які там оцінки там за допомогою безпілотних тих апаратів, яка техніка повинна бути і так далі. Це докторська дисертація Сергія Васильовича. А потім питання рециклінгу, про яке я вам говорив. Яка технологічна лінія повинна бути? На жаль, наша кафедра матеріалознавства, Микола Васильович Шпілько, якщо він мене чує, включайтесь в цю роботу. Я з вас не злізу. Не будете ви, значить, будуть інші робити цю роботу. Але цю роботу ми будемо робити. Рециклінг матеріалів. Наробки такі є. Включайтеся, пишіть магістерські, пишіть бакалаврські роботи, але рециклінг у нас це питання, причому дуже швидко ми повинні його вирішувати. Ну, а потім нове будівництво, звичайно, по новим стандартам. І це архітектори, це наші конструктори, містобудівники і так далі. І потім інженерні системи, самі сучасні системи енергозберігаючі або енергоощадні. Ну, отак, приблизно. Тому я наступну лекцію, я готовий Сергій Васильовичем підготувати це, то ще і стосується і із кафедрою БЖД, і з Анатолієм Серафімовичем, тому що там є проблема оцінки пошкоджень при пожежах, як воно діагностується, от, який технічний стан. Таким чином, я думаю, що наступна лекція у нас буде, ми будемо читати втрьох. Я буду читати Сергій Васильович і Анатолій Серафимович. Отака буде лекція. Це пов'язано з проблемами діагностики. Добре? Добре, добре, Микола. Дуже багато напрацювань. Повинен сказати, що у нас дуже багато роботи і є можливості, є перспективи. І я потрібен сказати, і от так
як кажуть, відбулося, що ми можемо бути одним із найперших вузів і попереду в усіх задумках, і не тільки в задумках, а в практичній роботі. Це потребує наша держава. Так, Сергій Васильович, надзвичайно потужний потенціал, і ми його повинні проявити і в освітніх наших програмах при підготовці кадрів, ну і, звичайно, в практичній роботі. І ви знаєте, ініціатива вже, і хлопці молоді підходять до мене, наші аспіранти, наші пошукувачі, з пропозиціями зробити такі мобільні бригади, і ви знаєте, ми готові включитися в практичну роботу. Дуже правильно. Такі є пропозиції, тому що ви ж розумієте, ситуація яка? Зарегламентували цю діяльність, і сьогодні можуть таку роботу діагностичну, да, діагностику виконувати тільки сертифіковані спеціалісти. На всю Україну їх залишилось 500. А обсяг роботи колосальний. Ну, це і штучно відбулось, тому що за класами наслідків СС-3, да, у мене був сертифікат до 16-го року, я був, він, значить, розповсюджувався на клас наслідків 3, а потім хлопці захотіли знову заробити, давайте знову поміняємо, щоб знову підвищення кваліфікації, платіть гроші і так далі. Я сказав, я не буду. Але сьогодні вже позадкували назад і кажуть, у кого були сертифікати до 16-го року, ми будемо вважати, що ви вже і він розповсюджується і на клас наслідків 3. Тоді велика кількість цих експертів із технічного стану, вони також включаться в цю роботу, тому що, звичайно, колосальна робота. А ті будинки, які частково зруйновані, ми з вами знаємо, Сергій Васильович, ми з вами, коли зруйнувався на Перемозі будинок Анатолій Олександрович Тетюк, якщо тут він є, присутній Тетюк? Не видно. Не видно. Ну, отак от. Ми, є. Вибачте, є. До нас залучали, розумієте, коли ці два під'їзди вціліли, вони кажуть, та ми ж не спеціалісти, ідіть, будівельна академія. Ну, ми не побоялися, ми туди пішли, ми підписали всі папери. Правда, коли нагороджували медалями, то нам навіть подяку не об'явили. Ну, нічого, це таке діло. Ми готові працювати на державу і готові. А, Анатолій Олександрович. Було таке? Анатолій Олександрович, да. Ми з тобою ходили по цих поверхах, і Сергій Васильович там теж бачили, ходив, для своєї дисертації збирав матеріали. Так, Сергій Васильович? Коли я ходив, я побачив, що тіла виносять, і я сказав, дослідження – це добре, однак потрібен інструмент, який незалежно від дослідження. І от я взявся в 7-му році безпілотниками займатися. Так. Да, добре. Колеги, ну, в принципі, ми так обговорили всі проблеми. Проблематика, ну, надзвичайно широка. І тут можна годинами говорити і по кожному пункту, і по кожній наробці, і у вас за душою, хто сьогодні присутній на цій лекції, спеціалісти, я маю на увазі, нашої академії. От, тому готуйте презентації після того, як ми задамо тон, Сергій Васильович, я там, Анатолій Серафімович, включайтесь в цю роботу і показуйте, тому що за кожною цією пропозицією є кафедра і спеціалісти. І я інколи вагався включати чи ні, тому що до цього, ну, я не бачив, що люди працювали над цією тематикою, але мені сказали, що в магістерських роботах ця тематика була досліджена, вона є. Я нічого не викинув. Я нічого на сьогоднішній день не викинув. Всі ваші пропозиції, вони є. І коли нам буде запропонована якась робота або участь в роботах, цей пункт нам цікавий, то обов'язково я найду, хто його давав. У мене все є.
Готуйтесь до великої роботи. Ну, а я абсолютно згоден з Сергієм Васильовичем, що в цій тематиці, я думаю, що наш заклад вищої освіти, він попереду всієї України, і ми можемо потужно про себе заявити в зв'язку з тим, що ця вступна кампанія сьогодні у нас відбувається. От, і роботи тут. І для... Микола Васильович, дозвольте зауваження. Да, давайте вирішимо. Це була не лекція, це була стратегія розвитку і можливості діяльності розвитку кафедр наукового потенціалу академії на майбутні 2-3 роки. Так буде, мабуть, чесніше. Дай Боже, так. Да. Будь ласка, так. Да. Микола Васильович, я хочу... Я ж не можу так сказати про нас, розумієте? Да. Ну, я ж ще раз хочу сказати, це наробки всіх ваші, це не тільки мої. Микола Васильович, я хочу звернутися до всіх колег нашої академії з такою пропозицією, що якщо ви бажаєте співпрацювати в будь-якому напрямку, у тому, що ви казали, Микола Васильович, чи напрямок стосовно до мене, будь ласка, зв'язуйтесь, підходьте, ми задоволені будемо працювати, дамо вам шмат, як кажуть, роботи не почай, особливо молодь, включайтеся. Це одне. І друге, оці пропозиції, вони ж не закінчені, вони відкриті, розумієте? І тому... Якщо є за душою, якщо є співпраця навіть із колегами з промисловості. Ви знаєте, сьогодні ми розпочали таку потужну тему, це проектування таких мобільних збірно-розбірних будиночків для наших переселенців. Сьогодні вже, не знаю, яка була зустріч, вже сьогодні воно втілюється в більш конкретний проєкт. Це в Західному регіоні на 2 гектарах землі потрібно швидко збудувати для наших переселенців отаку житлову зону. Не тільки житлову, а й виробничу. І ви знаєте, мені надзвичайно приємно, що включилися і наші архітектори, і наші конструктори, і наші... Ті, що представляють інженерні комунікації. Більше того, вже якимось чином це стало відомо нашій громадськості. Одні люди приходять, кажуть, так, а у нас є локальні очисні споруди, у нас є система підготовки води, можна готувати із болота забираєш і отримуєш питну воду. Є наробки, пов'язані з металевими листами. Сьогодні кажуть, є там 300 тонн, можна їх використати. Ви знаєте, воно як воду кинув камінець, і такі кола розходяться. Тому ми готові співпрацювати з усіма, не тільки із науковцями, а із промисловості, з індустрією, щоб втілювати оці всі задумки. Тому це відкрита система, і будь ласка, долучайтеся. Да, Оксана Григорівна, бачу вас із Мариною В'ячеславовною. Із далекої Франції ви нам передаєте привіт. Так? Вітання. Ми навіть зараз на заняттях з нашими студентами. Ну, чудово. Давайте їм такі теми, хай вони розробляють. Ага, бачу. Ви ще помахайте рукою. Це наші з України студенти? Так, це наші архітекторки з 4-го курсу. Ну, чудово. Хай вже розробляють генплани наших поселень, які ми будемо будувати, і нових міст, які будуть зведені на місці руїн. Так що така у них тематика вже, давайте їм таку. Добре, Оксана Григорівна? Добре. Да, Микола Васильович. Дякую, да. Ну що, все тоді? Шановні колеги, дякую за увагу.
До нових зустрічей.